Проєкт рішення Миколаївської міської територіальної громади озвучила директорка департаменту фінансів Віра Святелик. Доходи бюджету Миколаївської міської територіальної громади у сумі 4 мільярди 287 мільйонів. Видатки бюджету складають 4 мільярди 385 мільйонів. Сума видатків більша, ніж доходів, за рахунок двох запозичень. Це від кредитної спілки «Нефко» на енергозберігаючі заходи та від Європейського інвестиційного банку на придбання 50 автобусів. Податкові надходження складають 3 мільярди 367 мільйонів. У порівнянні з бюджетом на 2020 рік доходи бюджету у сумі 3 мільярди 903 мільйони 223 тисячі. Видатки бюджету – 3 мільярди 947 мільйонів 927 тисяч. В порівнянні з 2020 роком на 30 мільйонів менше бюджет розвитку, а 130 мільйонів – це кредитні запозичення. Проєкт бюджету попередньо розглянули на засіданні профільної депутатської комісії. Про це розповів голова комісії Федір Панченко. Та рекомендовано комісію вказаний проєкт рішення погодити. Однак була прийнята правка, за яку проголосували майже одноголосно, окрім колег з опозиційної платформи «За життя», які, мабуть, її просто не оцінили. Правка наступного тексту. Проєкт рішення доповнити пунктом наступного змісту. Головним розпорядникам бюджетних коштів при затвердженні кошторисів на 2021 рік включити видатки та дозволити фінансування загального фонду, крім захищених видатків бюджету та видатків, які здійснюються за рахунок субвенцій з державного та інших бюджетів, та бюджету розвитку, крім видатків, що здійснюються за рахунок кредитних коштів, після погодження з постійною комісією міської ради з питань економічної і інвестиційної політики, планування бюджету, фінансів соціально-економічного розвитку, підприємництва, наповнення бюджету та використання бюджетних коштів. Проєкт бюджету із запропонованою правкою поставили на голосування. Прошу голосувати. Щойно проголосовану правку. За 37, проти 15, утрималось 0, не голосували 3, всього 55. Рішення прийнято. Після голосування слово взяв голова фракції «Опозиційна платформа за життя» Артем Ільюк. В следующем году, когда будете смотреть и говорить, что у нас что-то плохо, у нас что-то не финансируется, смотрите в зеркало. Наступного року, коли будете говорити, що в нас щось погано, щось не фінансується, дивіться у дзеркало. Ви узаконюєте ці рішення, не читаючи, не вклинюючись, не вдумуючись. Ви щойно пройшли передвиборчу кампанію, де розповідали, як будете захищати інтереси виборців, а сьогодні їх зраджуєте. Ми не проти прийняття бюджету, ми проти такого підходу, який ви ставите, узурпуючи владу. Тому наша фракція на знак протесту залишає залу. Сидіть статистами тут самі. Після того міський голова оголосив перерву для засідання депутатських комісій. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.